структуру організації. Метою цієї розробки було влаштування кількох серверів, які б дозволяли деякі організації в Тернополі отримати доступ в інтернет, користуватися власною корпоративною поштою, ну і інші супутні сервіси. Спочатку потрібно проаналізувати, які ж комунікаційні засоби потрібні для сучасної організації. Найбільш поширеними комунікаційними потребами організації в даному випадку я визначив такі, як електронна пошта. Вона потрібна для того, щоб філіал мав змогу зв'язку з головним офісом. Тобто обміну вхідної та вхідної документації, приймати накази, фактограми, положення, також відправляти відповідні їм документи. Другою потребою організації був інтернет. Так як організація сама займається геодезичними зйомками, в неї якби база віддалена, перманентна частотна GPS-станція, за допомогою якої відбувається збір координат, і це потрібно робити віддалено. Тобто інтернет в цьому випадку потрібно, щоб він був стабільно і постійно. Також через мережу інтернет відбувається робота системи клієнт-банк. Тобто всі платіжні доручення, зарплатні відомості, перерахунок коштів на рахунки співробітників відбувається через інтернет віддалено, тобто без потреби відвідин банку. Також потрібно для кожних роботи працівників, деколи потрібна додаткова інформація стосовно їхньої зайнятості. В такому випадку потрібно, звичайно, доступ до глобальної мережі інтернет. І ще плюс, якби організація має свої відділення в районних центрах. Для цього використовується віртуальна приватна мережа, яку забезпечує Укртелеком. Щоб забезпечити конкурент обіг саме по цій мережі між відділеннями району і обласним філією, також використовується якби пошта. Відповідно ще файловий архів як додатковий засіб обміну файлової інформації. Все-таки інтернет все більше і більше розвивається, то потрібно, щоб дана організація мала свою інтернет-візитку, на якій була б інформація про її види діяльності, про інші, наприклад, контакти, які могли б допомогти клієнтам цієї організації. Сама інфраструктура є досить простою. Тобто є основний комп'ютер, якби шлюз, фаєрвал. Він має три мережевих карти. Цей захист, він якби реалізований типу вилка. Тобто друга мережа, карта цього фаєрвалу, підключена до локальної мережі, в якій працюють робочі комп'ютери співробітників. Цей фаєрвол настроєний таким чином, що всі запити, які відбуваються в локальній мережі, які переправляються в інтернет. Тобто оці всі запити з локальної мережі, вони якби маскуються на фаєрволі, ніби ці запити відбуваються тільки з цього комп'ютера. Це забезпечує анонімність внутрішньої мережі для зовнішніх зловмисників чи людей, які хотіли б отримати інформацію. Це забезпечує додатковий захист. Також на фаєрволі настроєні правила, які відключають досить такі поширені методи злому, це чи злому, чи спричинені DOS-атаки, тобто атаки, які можуть вивести з ладу всю структуру, тобто щоб не працювала ні пошта, ні сайт, ні доступ в інтернет.
мережа публічний сервер, він використовується для того, в ньому якраз налаштована пошта і сам веб-сайт інтернет-звітка цієї організації, він на ньому працює. Він відокремлений від мережі загальної, саме тому, що всі запити, наприклад, по протоколу HTTP, які прибувають на шлюз, не зразу передосовуються на публічний сервер. І це забезпечує якби, недоторканність загальної мережі організації. Також цей фаєрвол використовує, є маршрутизатором між межевою картою другої і третьої, тобто він забезпечує доступ, прямий доступ з мережі до пошти і до інтернет-сайту організації. Також використовується VPN-сервер. VPN-сервер призначений для обміну поштовими листами з відділеннями, про які я розказував. Він під'єднаний до локальної мережі і під'єднаний до мережі Крутелекому, віртуальної приватної мережі Крутелекому. Надалі проводиться опис всіх дій, які виконує кожен з серверів цієї інфраструктури. Firewall-шлюз, як я казав, що відбувається маршрутизація між мережами, захист локальної мережі, тобто блокуються непотрібні порти, які не використовуються, щоб не було доступу. Доступ до публічних сервісів глобальної мережі, і перенаправлення всіх запитів з локального інтернету. Також відбувається фільтрація протоколів, тобто блокування ІЦП-протоколу та пакетів, що можуть привести до DDoS-атаки. Публічний сервер використовується для корпоративної пошти. На ньому працюють SMTP і MAC POP3 протоколи. Також працює на цьому сервері сайт візитки організації. І також веб-інтерфейс для доступу до пошти. Це випадку, якщо працівники відбуваються десь в відрядженні, і вони не можуть скористатися, наприклад, якимось ML-клієнтом. Також працює на цьому сервері файл-сервер. На VPN-сервері відбувається також документообіг з допомогою другого поштового сервера. Внутрішній локальний веб-сайт, тобто на ньому визначається інформація для районних відділів. Також файл-сервер і маршрутизація між віртуальною і внутрішньою межею організації. Всі сервери і все правозабезпечення, воно є відкрите. І основа кожного сервера є операційна система Debian Linux. Вона себе зарекомендувала як досить стабільна система в якості серверного використання. Вона налічує понад 25 тисяч пакетів, що дозволяє згортати досить масштабні проекти на ній. Для веб-сервісів, тобто HTTP протокол, використовується досить таки популярний Apache, який використовується, можна сказати, більшістю хостинговими провайдерами і в цілому світі він визнаний. POSIX використовується як поштовий сервер. Він як серед всіх поштових серверів здобув досить таку популярність через свою стабільність. Для файл-сервера використовується VSFTP. Тож якраз він є досить таки стабільний і менше має людей. Для мережевого екрану використовується Epitelus. Epitelus являється собою мережевий екран, який реалізований в самому ядрі операційної системи, що забезпечує досить таки хороші результати фільтрації і створення правил. Для веб-сайту організації використовується, звичайно, сервер баз даних, в якому зберігається вся інформація цього сайту. Після розробки цієї інфраструктури визначилися певні недоліки. Нераціональне використання продуктивності серверів. Тобто кожен серверів працює з мінімальним навантаженням. Це все спричинено тим, що офіційна система Linux, вона не вимагає великих технічних